Заявлено організаторами про повторну акцію «Reopen Закарпаття-2». У попередніх передачах ви вказали неспроможність ні київлян, ні політичних галичан щось толком вирішувати в державі, тим більше в Закарпаттю. Що ще хочуть вони в Ужгороді нового продемонструвати? Зразу би процитував їх рекламу. Форум має на меті спростувати негативні стереотипи про Закарпаття, які нагромадилися за останні кілька років, 7 має більше років, відкрити заново цей регіон для решти України та світу, загалом показати його потенціал та можливості, сформувати якісний порядок денний розвитку Закарпатської області, зібравши найкращі ідеї та рішення від експертів, я би поклав у лапки, управлінців і громадськості. Скажу прямо, Київ 30 років економічно-політично дискримінує Закарпаття. Грубо, тупо, як і при УССР, не даючи розвиватися економіці краю. Бо управлінці знаходяться за межами області. Наприклад, нині в Івано-Франківській області відвели і суди, і економіку, і управління, і всі гроші через енерго, через поїзда, все йде до Львова. Вискочив недавно в Києві так званий антизакарпатський синдром Києва, який вилупився у формі нібито знаття Закарпаття Києво-Галицької 30-річного такого жупела сепаратизму. Яке добре діло нам ходять нести. Тепер вони вже через 30 років порозуміли, що в Закарпатті нема сепаратизму. Та ніби відкрити для України заново Закарпаття, котре вони крили чорними словами. Але чомусь прийшли сюди не голосом істориків говорити, не голосом юристів або голосом прем'єр-міністра, а прийшли то робити голосом кого? Київських політиканів з повторною демонстрацією своєї чиновницької такої тупості перед іменем повторного «Reopen Закарпаття-2», щоб ще раз показати і підтвердити їхню чиновничу і політиканську безпомічність у вирішенні актуальних питань. Да, вони зробили розличні таблиці, опитування проводили у Закарпатті. Однако у тому опитуванні вони допустилися до крайніх провокацій. Чи ви хочете, щоб в Закарпатті було окреме, чи ви хочете, щоб воно було автономія, чи хочете. Таке впечатлення видиться, що нібито реопери приходять, щоб іще раз виявити людей, які б сказали, що вони думають. А потім ці лица вбирають в СБУ і будуть таких людей переслідувати. Ми розуміємо ситуацію, що, покритикувавши їх перший раз, показавши їх неспроможність і примітивність їх рекомендацій, а вони знову, як з такою, як кажуть у народі, мордоящиком, йдуть вперед, щоб показати, що 43% жителів Закарпаття ніби не змогли відповідати на їхні маніпулятивні питання. А реально більше життів взагалі не хотіли з ними говорити, тому що твориться в Україні, актуальні питання їх не цікавлять. Люди запідозрили, що під видом Reopen прийшли знайти тих недовольних, щоб на них місцевих скласти києво-галицькі промахи в управлінні державою, в політичному житті і потім, можливо, виборочно і судити їх публічно. Адже ними і здавалися провокаційні питання. Наприклад, і ще раз повторюся, наприклад, чи зможе Закарпаття і надалі зостатися в Україні? Ого, питання. Друге, чи хоче Закарпаття стати незалежним? Или такое, чи хоче бути воно федеративним округом в Україні? Катастрофа з такими питаннями. У Закарпатті всіх людей, хто на цю тему
десь лише заікнувся, СБУ клеїло зразу сепаратизм. А еті офіціальні сепаратисти прийшли і дають такі питання. Тому, на думку наших людей, реопери – це публічні провокатори. І незрозуміло, чому не зреагувала на то ні прокуратура, ні СБУ. Люди їм, реоперам київським, виявили недовіру. І зато і відмовлялися давати відповідь на сухі, такі пустопорожні їх питання. Коли вони безопитні, ніщо не показали ні в Києві, ні в Львові, нехтували більш актуальні питання і прийшли сюди учити нас, люди, церковну європейську націю. Від Європа краще видить у жителях Закарпаття європейський народ, чим київлян і галичан. Як кажуть наші люди, пише дописувач, най не сердяться за правду. Тому що воістину нам Бог подарив, що у Закарпатті русини мирний народ, як матриця мирного співжиття для всіх національностей, живе в мирі злагоді. Що нам можуть порекомендувати люди, які в своєму життю нічого, навіть псової будки не склепали, а вони йдуть нам щось помагати, казати. Візьміть з собою істориків і юристів. Візьміть з собою тих людей, котрі би дійсно виявили ті рани, які тут гнояться вже 30 років. Особливо 25 років тут діє план заходів по етноліквідації русинської національності. Ні один з них про це не згадує. А у питаннях про народи в Закарпатті русини не значиться. Там в деяких питаннях появили, як ви хочете, як би ви думали, але все це розмито, скажімо прямо, їх питання – одна розмазня, яка не принесла нам користі, але зато вони хорошо порізали бюджет, котрий собі вибили на всю далеко не потрібну і ненужну акцію. Появилися ще гроші, знову йдуть Реопен 2. Но й наші люди пишуть нам, слухайте, вони не тільки хочуть відкрити, вони, наоборот, хочуть більше закрити Закарпаття. А питання до них, самих реоперів. Скажіть мені, а хто дозволив Києву за 30 років держати у незнанні про Закарпаття? Почому ви всі разом з копом Закарпаття писали, що тут живуть якісь там непонятні мадяри, якісь там неуважительні, якісь там не готові до високодемократичного життя, а тепер ви вирішили зняти із жителів Закарпаття тот жупел сепаратизму? Що нам робити? Вам дякувати? Или сказати, самі ви себе ізобличили, що ви не знаєте поважати права регіонів і права національних меншин. Можете ви приходити і Реопен 3, і 10. Наслідки будуть нульові, як і після першого. А яка реальна позиція жителів Закарпаття? Навпроти їхніх таких пустопорожніх питань, жителі Закарпаття, споконвічні русини, Карпатської Руси своїм Ужгородом, напомню, древнішим, чим Київ, не по своїй волі, хоч появилися в СССР, але вирішили, що аж така доля була, так вони училися, використовували можливість знання язиків, ставали ученими, а потім у 45-му році, хоч актом насильницьким, згадуємо так, анексією нас приєднали до України, то ми єсме конституційна частина Федеративної Чехословакії, а не видумана комуністами, наприклад, Закарпатська Україна. То саме наші русини найменше підверглися згубному впливу совка, так називають, тобто впливу радянської ідеології. Навіть галичан комуністи зламали, коли ними вже під видом молодих галицьких комуністів, спеціалістів наводнили і Закарпаття вже після війни. Європа до сьогоднішнього дня визнає не лише русинів Словакії, Польщі, Угорщини, Румунії, Чехії, а також русинів Закарпаття. І хоча в Україні їх не знають, але ментально ми європейський народ, як той же самий європейський народ, котрий споконвіку уже вище 1000 років живе в Україні і в центрі Європи, і своїм язиком, культурою,
1150-літнім православним благословним духом і 1150-літньою писемністю. Це було видно ще й при радянській Україні. Це вигідно було і неозброєним оком, коли приходили люди і казали, що Закарпаття інакше смотриться, чим другі регіони. Отже, це ми, русини Закарпаття, перші єсме союзники України у відкритті дійсно європейського Закарпаття і для України, і для цілого світу, яку ніяк і ніхто поки що не бере до Європейського Союзу, крім цяцянками, обіцянками, морковки. Ми єсме перший і майєвропейський ментально в західному краї України народ. Закарпаття завжди було без реклами ближче до Європи. Чим так само розхвалений Львів, з його назавжди уже полонізованою Галичиною. Ми єсме русини, Європою відчуті, регіоном європейців в українському регіоні. І маємо з болем взираємо на вшитких тих других українців, яким за 30 років за нас говорили, що у Закарпатті не друзі Україна, а сепаратисти. Відкривати Закарпаття реально не відкрити ідуть, бо треба їм скрити то, що творилося в краю за той довгий час, 30 років. Ведь ми ж проєвропейський народ, історично цілком європейський народ України, русинів, любимо свою державу, голосували за неї, ми законопослушні, отже є незрозумілим і деструктивним то, що до нас йдуть реопери відкривати Закарпаття. Кому? Для тої кучки реоперів? Ілі признатися в тому, що Закарпаття в Україні 30 років гнобили економічно, політично і національно. Реопери, ми вас не хочемо слухати, бо нічого слухати. Абсолютно не є ніч інтересного для нашого краю. Навпаки, хай заробить у Закарпатті, хоч за 30 років на кінець, Конституція і українські закони, особливо про права народів, національних меншин і про права кожної нації говорити і учити дітей своїх на рідній мові.